10 листопада – про головне в регіоні. По обіді армія РФ вдарила по Нікополю двома дронами камікадзе. Загинула 67-річна жінка. Осколкові поранення отримав чоловік. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. А на Криворіжжі сили ППО збили безпілотник армії РФ. У Дніпрі розпочався опалювальний сезон, повідомили на сайті міськради. Тепло починають подавати насамперед до об'єктів соціальної сфери. До осель за максимум 2 тижні. Ошукали 18 людей на 400 тисяч гривень під виглядом онлайн-ставок. У Кривому Розі викрили шахрайську букмекерську контору, йдеться на сайті облполіції. Сімом підозрюваним загрожує до 8 років позбавлення волі. До лікарні з підозрою на гепатит А ушпиталили жителя Жовтих Вод, повідомили у міськраді. У медзакладі Кривого Рогу проводиться діагностика та обстеження. Більше новин у наших соцмережах, підписуйтесь.